хороших гостей і очікували того дня юні артисти із народного аматорського ансамблю танцю «Дивограй». Це не перший благодійний концерт від цього колективу. Ми хотіли показати нашу творчість. Мистецтво має жити, має творитися, і наші діти не тільки хотіли показати своїми виступами, піснями, танцями, мелодіями свою творчість, а й допомогти нашим захисникам. Учасники колективу кажуть, що із великим задоволенням відвідують заняття, але найбільше їм до вподоби виступати перед глядачами. Мені дуже подобається танцювати, я мріяла стати танцюристкою, і дуже моє хобі танцювати, бо танцювати це для мене дуже велика новина і радість. Ми дружимо, ми дружній колектив. Ми поважаємо один одного, поважаємо вчителів, які нас вчать. У мене крім танців ще басейн є, музика є, приваблює мене. Юні артисти та керівники поставили собі за мету зібрати кошти на нічний Мавік. Для цього зібрали 30 тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».